Добрий день, в ефірі програми «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. П'ятниця, і ми традиційно налаштовуємося на вихідні. Ну а що може бути кращим за приємну розмову та хорошу музику? Сьогодні до нас завітає мюзик-бенд «Оркестра Віта». Дочекайтеся, музиканти з'являться одразу після відеороботи. Прошу вітати у нашій студії мюзик-бенд «Оркестра Віта», засновник Віктор Янчак, поруч нього Сергій Гурін, також Марта Мальська та Мар'ян Ломага. Добрий день! Добрий день! Добрий день. Нагадую, ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Є запитання, побажання, обов'язково вислухаємо тут в прямому ефірі. Найперше, я вас вітаю, а вітаю з тим, що залишилося буквально 3 тижні до вашого ювілею, 10 років колективу. Ну і знаю, що готуєтеся, таку маленьку репетицію проводити, концерт, так? Діліться, коли це буде. Концерт буде 9 грудня на Клопарівській, 18, якщо не помиляюся, Хмельний дім Роберта Домса.
8 година вечора, 20:00. Всіх будемо раді бачити. Приходьте, абсолютно безкоштовний вхід, вільний, будь ласка. Ну, я розумію, що з'являться запитання, що не весь склад тут, так? Невеличка частина відсутня. Так. Де всі музиканти, де решта? Ну, в зв'язку з сьогоднішніми погодними умовами, то, напевно, що всі доїжджають. Можливо, до кінця передачі й доїдуть. А бували у вас такі випадки справді, що от через погоду, через інші причини хтось не прийшов на концерт і викручувалися, як могли? До речі, було. Як тоді партії? Я не пам'ятаю, хто за кого тоді? Може, колеги мені підкажуть, скільки разів це було, але якісь такі випадки були, такі, що приходилося викручуватися, будемо так говорити, відверто. І дуетів, тріо, ну, виступати. Тобто ви готові до будь-яких експериментів? Віктор вміє сісти за барабани. Ага, так. Тобто кожен опановує не один інструмент, а декілька, зіграти. Так? Буває. До речі, сьогоднішня ситуація могла бути не виключно і тим, що ми могли сьогодні не побачити Мар'яна в ефірі, але так, все нормально. Подолав труднощі, подолав, приїхав подолав до нас. Це нам дуже-дуже приємно. Знайшлася та добра людина-таксист, який його привіз. І він тепер вчасно з нами на ефірі. Ну, я дуже хотіла би поговорити спочатку, напевно, все ж таки про тих, кого немає сьогодні разом з нами, представити весь колектив. Давайте представимо. Почнемо, напевно, що з ритм-секції. Ігор Гнидин, відомий музикант, барабанщик, учасник також, по-моєму, засновник гурту «Шоколад». Він не зміг бути, тому що готується, власне, до концерту сольного на джазовому фестивалі «Джаз Без», який розпочинається, чи вже розпочався? Розпочався, так. Розпочався. Ну, власне, тому його немає. Тим більше тут і місце для барабанів, так ніби не дуже. Знайшлося б так. Денис Тіханов у нас бас-гітарист. Він працює у нас в театрі, ще Національному театрі імені Марії Заньковецької. Відповідно, там зранку і в обід репетиції. І тому передавав всім вітання слухачам, глядачам, нам також, що давайте, тримайтеся, я з вами. І сьогодні у нас Сергій Леонідович буде тоді подвійну функцію виконувати. Бас і соло. Бас і соло, і акомпанімент. Навантаження. Файно, файно. І ще є в нас? Ще є у нас один учасник, дуже відомий музикант, Володимир Возняк, автор пісні «Ти моя», яку вони разом з Павлом Табаковим написали і записали. Тобто у нас вже два гітариста в колективі. Тобто під різний формат концептуальності нашої концертів ми підбираємо музикантів. Скажімо, Володя для певного матеріалу, Сергій Леонідович також для певного. Вони взагалі універсальні музиканти. І Володя, і Сергій, але ми так. І до чого веду? Власне, що 10 років, і я розумію, що склад фактично не дуже і змінювався, що ні, знаходили ні. час. Він тільки доповнюється. От, власне, бачите, був Сергій Леонідович, тепер є Володя, з нами ще працює. І також наша духова, можна і духовна сила, це наші духовики, та Григорій Чепелюк, кларнет, він у нас взагалі мультіінструменталіст. Він, правда, не грає на барабанах так, як я, але дуже-дуже віртуозно грає на сопрано, на всіх. Будеш провокувати, ми барабани до кінця ефіру принесемо, знайдемо, думаю. Ні, він у нас значить, володіє всіма саксофонами, там сопрано, альт, тенор і навіть бас-кларнетом, оскільки він працює в квартеті кларнетістів львівському, він там грає у нас, по-моєму, на бас-кларнеті. Знаю, він то все встигає, але якось встигає. І Володимир Урбан, альт-саксофон. Володя працює також в нашому цирку львівському. Ну, отакий наш склад. Нікого не забув? Ні. Всі не... Решту в студії сьогодні маємо можливість наживо спілкуватися разом. Ну, я пропоную розпочати наше спілкування музично. З чого розпочнемо? Що це буде? Що це буде? Невеличкий, якщо ще там ефір дозволяє, два слова дозволяє нам сказати власне ту композицію, яку хочемо виконати, ту пісню. Що нас привело до того, що ми зараз робимо? Ми готуємо програму. Можливо, це буде записано, але як там, скажімо, буде? Можливість. Можливість, так. Колись нам довелося познайомитися з Сергієм і з Мар'яном. Марта, я не пам'ятаю, чи ще була тоді в колективі, по-моєму, ще ні. У Львові був дуже відомий, знаменитий в Європі венесуелець Арнольдо Морено, гітарист.
Він був з концертом, був запрошений на конкурс гітаристів у Львові. І в такій атмосфері ми грали в ресторані. Я взагалі грав з іншими музикантами. Будемо так говорити, на підміну. Хтось не зміг. І там просто в ресторані ми познайомилися з Арнольдом Мореною. Тоді я дізнався, що він є викладачем музичної академії у Відні. І коли ми з ним ближче познайомилися, то його дуже... Він попросив, по-перше, зіграти українське. От, власне, зіграйте українське, бо будь-який артист відомий і високого гатунку, професіонал, вони завжди приїжджають в якусь країну і власне, хочуть почути наше. Тобто ті пісні, які звучать в тій країні. Ми декілька йому заспівали українських пісень, він був в захваті. І підмітив, оскільки він гітарист і венесуелець, латиноамериканець, а ми любимо свої інтерпретації робити. І ми запропонували йому в латиноамериканському стилі боса-нова або самба українську пісню. Він був просто в захваті, він каже, навіть сказав, що в чомусь мелодика подібна до бразильських пісень. Він каже, о, оце робіть, оце дуже гарно у вас виходить. І виходить, і ми сьогодні одну з них запропонуємо вашій увазі. Коротенько, можливо, там не всі куплети. Це, власне, наші інтерпретації, наш творчий погляд на українські народні пісні. Прошу. Яка пісня буде? Яка пісня буде? Не знаю. Я на вушка вам скажу. Яка буде, зараз дізнаєтеся. Я зроблю вступ, і ви розумієте, здогадаєтеся. Радісне оркестр «Віта», нагадую, 298-7191, телефон нашої студії. Чекаємо на ваші дзвіночки. Ну і, власне, я дуже хочу поговорити про ваше створення, тому що натякнув Віктор про те, що так спочатку були не всі. Не всі. Боже, так вже так давно було, що я не пам'ятаю. Сергій, може, нагадаєш, як ми створили. Взагалі, ми починали з тріо. Мар'ян, Сергій і я. Але ти мріяв про те, що хочеш мати великий бенд? Чи дуже. Це експерименти були? Це не було експерименту. Тобто я зразу хотів. Взагалі, тут така передісторія створення нашого. Тобто ми з Сергієм і з Мар'яном ще, ну, вже не 10, а майже 20 років. Так, Мар'ян, скільки? Ми вже 20 років знайомі. Ми познайомилися в такому дуже яскравому, класному колективі
фольклорна назва його «Збиранка». Ми гастролювали в Німеччині, тобто, ну, переважно нас ніхто тут не знав і не чув. У Львові тільки хіба що музиканти. А колектив, ми в тому колективі, власне, із Сергієм, із Мар'яном познайомилися. І потім почали в тріо. Зробили програму, продовжували ми в тріо. А потім відкрився славнозвісний ресторан-паб «Культ» на той момент. І арт-директор на той момент була Дана Винницька, наша львівська співачка, яка зараз має в шоколаді вона була на той час вокалістка, зараз вона вже в Польщі. Але вона тоді звернулася до мене, що збери музикантів, тому що ми хочемо, щоб була звучала у Львові. Нехай це буде паб, нехай це буде такий буде, ну, ресторан, але щоб це була якісна музика. І тоді розпочинали багато, і «Шоколад» там виступав, і оркестр «Віто» Дана запросила нас: зберіться, назвіться. Ми зібралися, не назвалися. І, власне, хто нам дав назву цю оркестра «Віто»? Власне, Дана Винницька. Тобто, фактично, ми її так називаємо хресна мама колективу. І тоді ми дуже оперативно ми скопіювалися. Тобто був барабанщик, на той момент не Ігор Гнидин, а Едвард Макось, такий наш львівський барабанщик. Бас-гітарист, гітара, акордеон і кларнет. Тобто вокалу ще не було? Вокалу ще не було. Це була у нас суто інструментальна група. Мар'ян тоді не зміг по якихось причинах бути, тому його в складі не було. Пам'ятаєш? Так, я пам'ятаю. І це якраз було під кінець, я не пам'ятаю точну дату, але в кінці січня у нас, власне, відбувся перший виступ на сцені. Нехай це буде паб. Хто знає, може, то, власне, глядач, який дотелефонувався, був там. Добрий день, алло. Доброго дня. Добрий, слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, коли ваш гурт планує бути в строю? Дякую. Ой, таких планів немає. Є плани, запрошуйте. Запрошуйте, приїдемо. Запрошуйте, приїдемо. В повному складі обіцяємося. То я сподіваюся, що такого снігопаду не буду. Ну, краще, може, весною або літом. Дуже дякую, пані, що зателефонували. Або краще гелікоптером. Так. Ну, в строю ми жодного разу ще не виступали, хіба що на якихось приватних там виступах чи вечірках. А ми приймаємо запрошення в будь-яке місто, нам завжди буде приємно приїхати і поділитися своєю творчістю з слухачами. Отож, Мартуся приєдналась коли? Мартуся, коли ти приєдналася до нас? 2009, мабуть, що. Бо кінець 2008-го, десь так. Тобто ви вже таки трішки погастролювали інструментально? Так, так. По-моєму, навіть 2008. Може так. А що стало передумовами, що зрозуміли, що треба ще вокал? А нічого, Мартуся співала в іншому колективі. Ну, я не хочу сказати, що я її там переманив. Я прийшов якось хлопцям, кажу: слухайте, то було дуже банально просто. Я був на концерті, де Марта виступала. Ти пам'ятаєш тоді? Пікасо. В Пікасо, так. Побачив, почув, і от мені все сподобалося. Там манера співу, поведінка на сцені, бо це дуже важливо для музиканта. Я взагалі був здивований, що вона не мала, ну, має освіти вищої музичної, скажімо там. І я прийшов хлопцям, кажу: я слухав вокалістку, мені дуже сподобалося. Я думаю, що вона буде пасувати в нашому колективі. І, ну, так все розпочалося. Тобто там не було принципово жіночий вокал, чоловічий вокал? Ні. Це сталося само собою. Це сталося, як ті пісні, так, Віктора Павліка. На всякому разі, знаю, що у вас репертуар величезний, про нього ще поговоримо, але спочатку подивимось відеофрагмент. You say take me home, I say don't Perignon.
You say no, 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 I say no, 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 no. You got me begging you for mercy, but won't you release me? You got me begging you for mercy, but won't you release me? You got me better release, ooh, yeah. How past 12 and I'm watching the little in my flat all alone. How I hate to spend the evening on my own. So depressed to see the room. There's not a thought over there. I want to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me take the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day. I must have died and go to heaven. Quarter past 11 on Saturday and night, tonight, tonight. Right at course for where I'm standing, on a dance floor she was landing. It was clear that she was running out of time. I like them baby Barbarella, but the stars of her umbrella. She asked me if I like to make me dice. Do I have to go start drinking? But with you I should be chicken. So let her be me with her cosmic eyes. Hey! She's just a cosmic girl. No one break it out, nobody say the word. You don't talk in back of board. Tell me why. Where don't cover for these people. A better world, a better time. And between a million faces, I'm on cloud number nine. Da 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 da. Got this look I can't describe. You make me feel when I'm alive. When everything else is all fade, without a doubt you are my side. Heaven has been away too long. Can't find the words to write this song. Take your aim, far away, far away. You shoot me down, but don't fall. I am titanium. You shoot me down, but don't fall. I am titanium. I am повертаємося до нашої студії. Ну і, власне, помітили ви, що в репертуарі оркестра Віта не тільки українські пісні, а й багато каверів. Власне, хочу поговорити про репертуар. З чого розпочинали? Розпочинали, я так розумію, з українських пісень, так, а далі вже збагачувалися. Як це було? Що ми грали? Ми грали джазові стандарти, дуже багато і різних. А потім почали... Я вважаю, все-таки можна так сказати, ми розпочали свою творчу кар'єру, власне, з джазової музики. Тому що я особисто дуже обожнюю джаз.
всі у нас учасники колективу обізнані в тих чи інакших стилях джазових, як і свінг, так і босанова, так і латиноамериканські стилі. І ми почали інструментально, поки Мартуси не було. А власне, коли Мартуси вже до нас долучилися, до колективу, у нас була чисельна кількість джазових творів. А потім якось час іде вперед, щось змінювалося, приходилося розширювати свій репертуар, ну і, власне, і українські пісні вже, коли ми, скажімо, якось так виходило, що ми більше грали західної музики, ніж своєї української, та? Щось таке було. І потім ми так, власне, тому, і, то, що я говорив на початку передачі, виникла така ідея все-таки зробити, можливо, це її знову ж таки, повторюся, запишемо цю програму, власне, українських пісень в інтерпретації оркестра «Віто». Так. А щодо каверів, ну, ми не так давно, ну, як не так, я не знаю, скільки вже років? Кавера? Так, кавера. Ну, це починалося, звичайно, з якихось там перших там 15-20 пісень. А далі одна за іншою. Так, так, а потім і цепна реакція. О! Десь хтось почули, хтось грає, десь щось з'явилося в ефірах, який, скажімо, хіт. І, звичайно, ми не все підряд, скажімо, набираємо, аби було, знаєте, для кількості. Звичайно, ми це говоримо, от така пісня буде вона звучати, тому, власне, бо, скажімо, живе виконання, тут якраз і під тип голосу має підійти та пісня. Ти, ранжова. Власне, всім подобатись. Мені цікаво, так. Як у вас відбувається обговорення? Чи то так по замовчуванню принесли, одразу зробили, чи все ж таки кожен щось привносить? Чи є одна людина, яка там саме креативний так. Директор? Саме так. Матеріал? Мартуся у нас креативний директор. Вона каже, це дуже природньо. Щось комусь сподобалося, приніс річ, скинув на пошту, прослухали, згоден, не згоден, давайте зробимо, давайте спробуємо. У нас так виходить в колективі, що ми один одного допомагаємо, скажімо, щось, кожен має якісь свої, там, ну, не обов'язки такі, просто, скажімо, що стосується набору нот, бо все одно ми, ну, професійні музиканти, все одно, ми беремо, щось розписуємо партитури. На ноти, партитурки, і, скажімо, Сергій Леонідович у нас якраз спеціаліст в цій галузі, директор набирає нот, по набору нот, а Марта завжди з якоюсь свіжою креативною ідеєю, Мар'ян. Отак, як він сьогодні в такому образі. Свіжою, креативною, свіжою, креативною. Готується до новорічних свят. Ну так. Ну, сніжок вже впав. Скажімо, тут ми поговорили за кавера. А у нас ще є програма така цікава, як з Мар'яном Ломагою, скрипкова. Тобто не суто скрипкова музика, а якийсь певний у нас є репертуар, який дуже гарно співзвучно звучить в оркестр «Віто», власне, коли солює Мар'ян Ломага. І це також є певна ніша нашого репертуару. Це і, скажімо, і якісь і гуцульські навіть теми, бо у нас також добрий такий є блок фольклорної тематики. Тобто там, ну, різна музика. І той самий Чардаш Монті, чи, скажімо, щось якась віртуозна циганська музика, або навіть балканський репертуар є. Це також у нас є. От. Ну, а зараз що нам подаруєте? Що нам подарує? Так, оскільки ми там тему так за кавери зачепили трішечки, то ми запропонуємо вашій увазі наша версія, скажімо, під той склад інструментів інструментальний відомої співачки ЗАЗ «Живу». Тому що я доповню, у нас вже набрався добрий такий добрячий блок французької власне музики. І тому одну з них ми запропонуємо телеглядачам і вам. One, two, three, four. Et on a de la
дякую за таку прекрасну композицію. Нагадую, 298-7191, телефон нашої студії. Ну і, власне, хочу ще поговорити про такі приємності, як фестивалі. Фестивалі – це час розваг, а для музикантів це такої праці, я вам скажу. І знаю, що чимало фестивалів об'їздили, які для вас стали знаковими? Перший, звичайно, запам'ятався. Це, до речі, був Jazz Bass. Я не пам'ятаю, чи це п'ятий був, чи шостий фестиваль. Нас директор запросив фестивалю. Дуже було приємно. Мар'ян взагалі в двох номінаціях був і з нами, і ще зі своїм. Так. Зі своєю групою. Так, так, так. Jazz Bass, звичайно, атмосфера була, і ми готувалися відповідально до того фестивалю. Потім на виїздах у нас є дуже хороший друг, організатор джазового фестивалю в Луцьку. Музичні діалоги, так? Джазові діалоги. Так, джазові діалоги, так. Марта не приймала участь. Ми тоді інструментально їздили. Інструментально ми їздили. Власне, була програма якась підібрана під, скажімо, поєднання скрипки, акордеону, акустичної гітари, ну і ритм-секція, очевидно. От таким квінтетом ми їздили на дуже гарний фестиваль. Він завжди там музичні діалоги проводиться в Луцькому замку, старовинному в центрі міста. Була атмосфера, сцена, та люди, свіже повітря. Ну, коротше, таке. А стосовно під каменю, це абсолютно інша сторона медалі. Там все ж таки етно більше. Так, було етно, але, чесно кажучи, я не пам'ятаю взагалі, що ми там виконували. Хороший був фестиваль. Була ще фортмісія. Ще фортмісія була. Він якраз так, етно-джазовий. Ну, власне, ми поєднували мотиви джазові і, скажімо, і мотиви фольклорні, власне, те, що у нас є з Мар'яном, скажімо. Ну, можливо, ми сьогодні щось навіть якийсь шматочок покажемо, як воно, скажімо, виглядало. Я знаю, в всякому разі, будь-яка команда мріє про певний фестиваль. Чи є у вас такий фестиваль, на який б дуже хотіли поїхати? Не знаю. Ну, це таке питання, можливо, колеги відслідковують там зараз по інтернету. Є багато, безліч зараз дуже багато. Конкретно ми не мріяли. Так, конкретно ми мріяли, так, але... Але впевнено, що мрієте про великий концерт до вашого ювілею. Ото що першого. Тут, розумієте, така ситуація, що кожен фестиваль там переважно представляють свою авторську музику, а ми ще поки якось до авторської, якби, не дійшли. До речі, стосовно авторської музики, зізнавайтесь, хто пише, тільки не показує. Володимир Возник. Сергій Леонідович теж пише. Для гітари. Він для гітари, не для оркестра Віту. Ну, мабуть, є такі команди, які виконують музику, є такі команди, які її створюють. Тобто ми відносимося до команд, які виконують. Наразі так. Ну, я знаю про те, що чимало команд розпочинають як кавер-гурти, але згодом, з часом, поступово, навіть самі цього не усвідомлюючи, переходять на авторську музику. Ми, власне, тим відрізняємося, що ми починали не з каверів, а починали з музики такої серйозної і... Монументальної. Ми не можемо сказати, що ми суто вузьконаправлений. Якраз, власне, оркестр Вітона є, він не вузьконаправлений колектив, бо у нас, скажімо, є як блок, якщо потрібно. Скажімо, кавер-музика, от, будь ласка, є кавер-музика. Якщо це стосується джазової тематики, це джазова. Якщо це української народної тематики, так, якщо це фольклорна, ну, тому ми так... А з українського щось нам зімпровізуєте зараз? До речі, зімпровізуємо. Нещодавно у нас це така, можна так також сказати, в нашій творчості була подія. Ми познайомилися з легендарним музикантом, і композитором, і виконавцем Тото Кутуньо. Бачили фото в інстаграмі, слідкували. Так, власне. І коли то була абсолютно спонтанна зустріч, ну, я не буду там розказувати, скажімо, там, дуже коротко скажу, і він також, то, що я говорив, коли ми познайомилися з Арнольдо Морено, і, до речі, він потім нам і концерт в Іспанії організував, ми представляли нашу музику переважно. І, власне, так само Тото Кутуньо, цю пісню, яку ми зараз зіграємо, ми в такій версії також латиноамериканській зробили, в босанова така і повільна. Йому щось нагадало, щось трошки навіть бесами мучу. І, скажімо, він же ж не розумів, про що пісня. Ми йому перекладали, що це пісня про маму. І він просто наполегливо просив, щоб ми цю пісню виконали у нього на концерті. Ми її виконували, власне, ця пісня. А ми наполегливо просимо в нашому прямому ефірі подарувати її. Пусантик такий не швидкий. Музика.
Дякую. Дякую за таку чудову композицію в такому незвичному справді аранжі. Кому ще сподобалось, телефонуйте 298-7191. Телефон студії. Чекаємо на ваші запитання і побажання. Обов'язково вислухаємо в прямому ефірі. Я ще хотіла поговорити про промо. Це відеороботи, так, це диски, це інтернет-версії дисків. Чи працюєте над цим? Працюємо. В свій час ми записали і презентували у Львові наш дебютний компакт-диск оркестра Віто під назвою «Лібертанго», «Танго кохання». І туди увійшли всі відомі композиції, які нам особисто нам подобаються. І така була підбірка також різнопланова. Там і свінг, там і танго. Там представлено і французький мюзет. Французький мюзет — це трошечки розкажу, що таке французький мюзет. Це традиційний, як наш вальс, тільки він присвінгований, тобто приджазований. От там, власне, і представлено, наскільки я там пам'ятаю, дві композиції. Так він суто інструментальний. А вже відеоверсію ми зробили нашого промо-демо, власне, вже з Мартою. Є в нас телефонний дзвіночок. Добрий день, ми вас слухаємо. Як вас звати? Пан Володимир. Дуже приємно. Слухаємо. Добре, що я дозвонився до вас. Я колись працював на проспекті Шевченка. Можна попросити трішки гучніше розмовляти? Я колись працював на проспекті Шевченка 12, колись був звукозапис. Так. І коли прийшов перший диск «Шоколад», я був дуже зворушений. Надзвичайний диск. Я перший раз почув добру музику. Джазову трошки і українську. Дуже радий, дуже хочу привітати ваших музикантів. Надзвичайно. Дякуємо. Саксофонова була добра тема. Ну, взагалі, то був перший. Він, здається, називався «Чоколет». Дякуємо за побажання. Говорили сьогодні, пригадували ми про барабанщика оркестра «Віто», який в гурті «Шоколад». Так, ми його передамо і гурту «Шоколад» також в повному складі передамо вітання. Дані Винницькій. Мені здається, що настільки переплетені долі музикантів один з одним, що інколи справді. Хто в якому колективі, так, і хто де запам'ятався, тому що кожен з вас ще попри цей проєкт має декілька, так, інших. Звичайно. І отут цікавий момент зрозуміти, чому один колектив більш яскраво запам'ятовується, інший менш. І інколи так буває навіть в музиканта. Так? Він може грати в одному колективі і бути в тіні, а в іншому колективі він буде зіркою, так, солістом. Ось тут момент, як вмієте балансувати, тому що колектив великий і кожен є особистістю. Ну, все на якійсь взаємній повазі, напевно, правда? Безумовно. Матрика, правда? Звичайно, що напевно. Кожен музикант, коли його запрошує, скажімо, в якийсь колектив, він старається як себе показати як з найкращої сторони. У нас підбиралися музиканти, скажімо, ну, я то все розпочинав. І ліпив, будемо так говорити, той макет оркестра «Віто», власне, як між собою люди будуть працювати, бо це не тільки музика, тут і взаємостосунки між музикантами. В першу чергу має бути повага. Тому, якщо немає поваги один між одним, і, власне, і людської, і професійної, тут це таке питання дуже серйозно, тому що ми ж знаємо, що є колективи, а потім розпадаються колективи. Які причини? Незрозуміло. Да, тут є дзідзю оф уже, знаєте. Ну, тобто, а чому так? Ну, якісь причини, видно, є. І тому, якщо нема, власне, цих взаємоповаги на самому початку, скажімо, ну, то тоді важко працювати. Але з іншої сторони. Слава Богу, у нас якось це є. І, скажімо, ще хочу додати, я, наприклад, не просто там, о, треба саксофоніста, а ти кого знаєш? О, є там Володька там, чи Степан, та? О, що ти робиш там? Ну, колись так музиканти грали і по весіллях, так? Цілий ніч. Таке було, що так, корпорація, так, хто, когось нема, знаєте, о, а давайте в тому селі, там, скажімо, там є такий, на чому вміє грати, ну, на саксофоні, о, давайте його візьмемо. Прекрасно. А вони ніколи не грали, ну, як джемсейшн – це добре, джазовий, так, ну, скажімо, якщо робити серйозну музику і професійне виконання, то тут, звичайно, треба людей підбирати, скажімо, бо, скажімо, ми іншого скрипаля, ніж Мар'ян, скажімо, в нашому колективі просто не бачимо, знаєте. Скажімо, якщо він нього там по якійсь певним там причин
чином він не може, скажімо, там засніжило там туди Тарас Винянський, і він не може приїхати. Ми б грали сьогодні в Тріо, скажімо, а не шукали. Це один момент, а інший те, що кожен з вас має професійну освіту, і це є важливий фактор. Ну, як сказати, хто має, хто не має. Ти вже маєш. Може Віктор видати диплом. О, власне, хороша ідея. Магістратура. Власне, немає музиканта, який теж розпочинав, як спочатку грати на баяні, а згодом перейшов на бас-гітару. Є в його біографії така сторінка. Я зрозумію. Я думаю, про кого мова? Я так собі раз. Я перевіряю, чи про всіх ви один про одного все знаєте. Так, ну, тобто більше. У людини були причини, чому він змінив інструмент. Завершив освіта в нього акордеон. Так, баян, акордеон, причому вище. В тобі була причина, так? Ні. Власне, я його вже тоді знав, як не тільки як баяніста. Це мова йде про Дениса Тихонова якраз. Він є артистом оркестру театру Заньковецької. Він просто мультиінструменталіст. Я навіть відкрию, Люба, вам таку таємницю, що не тільки бас-гітарист, це чудовий аранжувальник, який володіє фортепіано. Тобто, велику кількість, наскільки я знаю, зробив аранжувань для дитячих колективів танцювальних, там, де, скажімо, якісь фонограми він писав. Ну, тобто він такий обдарований всебічно, будемо так говорити. Ну, але в оркестрі Віта це бас-гітара. Як бас-гітара, так. Тому що, ну, я йому, до речі, ми ніколи йому це питання не задавали, причому він ще й володіє контрабасом. Я не як він то все встигає поєднювати, просто... До речі, було б цікаво зробити експеримент, так? Так. Володя Возняк теж у нас баяніст. Так? За освіту? До речі. Я не знав. Ну, скільки цього операція відкривається? По-моєму, Сергій Леонідович теж з баяна пішов. Єдине, що я знаю точно, що у вас дуже хороша, класна музика, яка подобається нашим телеглядачам. Тому попрошу подарувати нам ще одну композицію. Ну, ми зараз трошечки Марті дамо можливість відпочити, а шановний маестро, ми щось... Власне, так як розпочинали в Тріо, так? Так, в Тріо запропонуємо. Оті, скажімо, композиції, які, власне, більше соло як для скрипки, і теж у нас є в репертуарі. І, власне, ту композицію, ще раз, Тото Кутуньо також, коли почув, не міг просто утриматися від емоцій і казав, обов'язково зіграти цю композицію на концерті. І завдяки Тото Кутуньо у нас сьогодні... Так. Взагалі тому завдяки Мар'янові і Марті, і всі компанії там опинилися, але просто без них, розумієте, тут є такі в ланцюжку, знаєте, таке найсильніше, що може бути, скажімо, кожен музикант як індивідум. Я це дуже завжди поважаю, і ми так намагаємося працювати. Thank you.
настав час у нас на рубрику «Бліц». Буде «Бліц» у нас дуже швидким, тому що хочемо встигнути ще почути одну композицію наживо від вас. Буде дуже-дуже швидкий. Отож, три виконавці, колективи, які ви радите послухати. Що я почув? Колективи, які радите послухати. Львівських чи українських? Ті, що вам до вподоби. Може шоколад? Бути європейський. Шоколад. Робі Лакаташа. То я угорський Скрипаль. Мар'ян, чому ти мовчиш? То ж твоя стихія. Сергій сказав. Мар'яна, тепер твоя черга порекомендувати. Кого послухати ще? Це Робі Лакатош, угорський Скрипаль. Кумир Мар'яна, напевно, чи не кумир? Кумир, звичайно. Якось так. Якось так. Нам особисто дуже подобається, це феноменальний музикант і його колектив. До речі, він був у Львові і був концерт філармонії десь років, по-моєму, три тому. Три тому десь. Так, це просто. Марта, твої рекомендації? Я би порадила послухати з вокалістів джазових Джейн Монейт. Мар'яна. Я би радив послухати Мішеля Каміла. Ну що ж. Мішель Каміл у нас був присутній, був того року на фестивалі. Можна я скажу? Треба. Я би рекомендував послухати трошки духовної такої музики Андрея Бочелі. Це всі знають. Я, наприклад, коли мені якийсь треба настрій, там, скажімо, просто включаю, і це можна слухати безконечно. Андрея Бочелі, причому будь-який альбом, чи то класична музика, чи то, скажімо, якісь італьяно, там, іспаномовні там, пісні феноменальні. В цьому разі трек-лист на вихідні ми вже склали, а зараз є можливість, знаєте, кажуть, що музиканти найкраще висловлюють свою думку все ж таки завдяки своєму інструменту. Так як у вас тільки частина, то я вам таке завдання дам. Ви сказали, що джазову музику любите, відповідно, імпровізація – це теж у вашій крові. Тому мені дуже цікаво дізнатися про вас завдяки музичним інструментам. От я попрошу Мар'яну зіграти характер Віктора. О, май. Який він так? Характер, так, який він? Ну, то треба пофантазувати дуже довго. От так, от то несподіванка. Тільки чесно. Дуже влучно. Так, є. Добре. Марта, тебе попрошу характер пана Сергія зіграти. Як то зіграти? Співати. Ну, заспівати. Зіграти. Зіграти. Чекайте, ви мені вже лібертангу. А про Мартюсу? Про Мартюсу я зіграю таку мелодію. Дякую. Біліссімо! Біліссімо! І для Мар'яна. Маестро. Про Мар'яна. Ну, я так... Вже було. Треба щось веселити, бо Мар'ян у нас взагалі такий, він сьогодні так мовчить тільки, взагалі він дуже весела, енергійна людина, тому в мій подарунок буде наступний. Відчув себе в Німеччині. Більше він дуже добре володіє німецькою мовою. Я-я. Дякую, дуже цікаво було дізнатися про вас, але про решту я пропоную на завершення програми для них, для тих, хто сьогодні не встиг за певних причин бути на цьому ефірі, подарувати композицію на завершення програми. Що це буде? Хоча б навіть та мелодія, яку Марта почала імпровізувати. Ну давайте ж імпровізуємо. Не купатися, так. Хочемо всім побажати вперед Різдвяні всі свята, Новий рік, ну щось такого веселого, мажорного, щоб завжди у всіх було мажорний настрій і, звичайно, здоров'я. І
колегам своїм передати вітання, всім музикантам, хто нас дивиться. Приходьте. Так, приходьте, да, побажати творчих злетів, творчих звершень. Не зраджувати ні інструментам, ні тим, чим наділив Господь Бог і батьки талантом музиканта. І, звичайно, чи то в Україні, чи то за кордоном, співати і грати українську музику. Завершуємо наш ефір. Оркестра «Віта» був в гостях. Вам процвітання, нових звершень. Ну, щиро і вам дякуємо. Теж бажаю гарного дня дякуємо. І гарних вихідних. Побачимось. Па-па. Дякуємо. Па-па.